Одна людина поранена. На промислових підприємствах великі руйнування. Ворог завдав чергового ракетного удару по Кривому Рогу, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. За його словами, в ніч проти четверга армія агресора атакувала Кривий Ріг крилатими ракетами. Ймовірно, Х-101-555. Три влучили по двох підприємствах. 38-річний працівник одного з них отримав поранення і перебуває у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Життю постраждалого нічого не загрожує. ДСНС швидко загасили пожежі на підприємствах, по яких вдарили росіяни. Але ліквідація наслідків ударів продовжується. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищений шиномонтаж і два десятки автобусів. Одну ракету, яку ворог запустив на Кривий Ріг, військові повітряного командування «Схід» збили. Крім того, сили ППО знищили над Дніпропетровщиною 7 ударних дронів «Камікадзе».